раніше у нас був час, але не було грошей. Сьогодні у нас є гроші, але немає часу. Каже керівник шведської компанії з виробництва бойових машин Томі Густавсон Раск. Мовляв, оборонна промисловість нині під тиском. На шальках терезів потреба збільшити виробництво і необхідність державних гарантій збуту, пише Bloomberg. Через майже півтора року війни в Україні європейські оборонні підрядники завантажені попитом на все – від боєприпасів до ракетних комплексів та бойових машин. Стискаються із дилемою. Чи роблять вони ставку на розширення виробництва у контексті, що війна і напруженість у відносинах із Росією триватимуть нескінченно, або стримуються, доки не отримують довгострокові зобов'язання від урядів, які витратили останні кілька десятиліть на те, щоб скоротити свої оборонні бюджети. Розрахунок має значення не тільки для корпоративних офісів європейської оборонної промисловості, яка сукупно приносить прибутків за рік приблизно на 120 мільярдів євро. Більше зброї терміново потребує Україна. Йдеться про артилерійські боєприпаси та системи протиповітряної оборони. А запаси союзників суттєво зменшуються. Європейські столиці намагаються відродити свої галузі промисловості, що були в режимі сну, щоб забезпечити постачання зброї Києву і зміцнити власну безпеку. Крім того, НАТО хоче збільшити чисельність своїх так званих сил високої готовності, резерву з військ союзників, готових розгорнутися менш ніж за 30 днів до 300 тисяч, тобто в 7 разів, і всім потрібна високоякісна зброя, готова до використання. Європейські міністерства оборони мають давні ділові зв'язки з американськими виробниками зброї, такими як Raytheon Technologies або Lockheed Martin. Але потужна американська промисловість сама по собі не може задовольнити весь світовий попит. Сполучені Штати зіткнулися із браком запасів артилерійських боєприпасів. Це, пише Bloomberg, змусило Вашингтон прийняти суперечливе рішення – надати Україні касетні снаряди. Попри перестороги, що вони становитимуть серйозну загрозу для цивільного населення. Тоді як Джо Байден закликає Європу взяти на себе більше відповідальності за власну оборону, такі країни як Німеччина, Франція та Італія хочуть зменшити свою залежність від ланцюгів постачання США та створити власне національне виробництво. Передбачають, що на саміті у Литві лідери НАТО підтримають проєкт європейської оборонної промисловості про спільні закупівлі. А ще ухвалять спрощені стандарти, щоб гарантувати роботу однакових боєприпасів зі збройними системами різних країн. Нині на ринку зростає конкуренція між європейськими оборонними міністерствами та приватними компаніями за право лідерства. Навіть якщо замовлення починають накопичуватися, виробники непокояться, що коли вони розширять виробництво і за 3-5 років відкриють нові потужності, то попиту на них не буде. Уряди раніше відступали від своїх планів, і багато європейських столиць не раз не виконували поставлені НАТО завдання – накопичити озброєння або зобов'язання витрачати на оборону щонайменше 2% внутрішнього валового продукту. У п'ятницю союзники по НАТО домовилися – про більш суворе зобов'язання досягти 2% показника. І це не безпідставні побоювання. Деякі уряди не наважуються укладати довгострокові контракти на постачання озброєнь, бо не впевнені, чи знадобляться вони їм надалі. Євросоюз намагається зосередити зусилля навколо найгострішої потреби України та її союзників – артилерійських боєприпасів. План передбачає погоджену компенсацію у розмірі 2 мільярдів євро країнам, які вже надали Києву власні запаси та об'єднане замовлення європейським оборонним компаніям. Мета у тому, щоб надіслати в Україну щонайменше мільйон артилерійських боєприпасів протягом року, з початку лютого цього року. І буде доповнюватися усім тим, що уряди купуватимуть для своїх власних військ, пише Bloomberg. Та попри амбітні плани, виробники кажуть, що у порохівницях бракує пороху. У прямому розумінні. Хоча наразі вони ще не стикаються із дефіцитом, ситуація зміниться зі збільшенням замовлень. А це завадить задовольняти попит. Якщо потужності з виготовлення вибухових речовин у Європі не розширять найближчим часом, союзники будуть не готові розлучитися з наявними в них запасами снарядів, щоб відправити їх в Україну.
А без більшої кількості боєприпасів Києву не вдасться прорвати російські лінії і продовжити контрнаступ. Це був огляд преси.